Рівне ж стало містом, де відбулася ще одна публічна дискусія між посадовцями представництва ЄС в Україні та активною громадськістю. Учасники говорили про важливість фінансової допомоги Україні від ЄС, а також про те, що самі українці можуть зробити для побудови Європи в Україні. Серед головних напрямків реформ, як і раніше, верховенство права, судова система, енергозбереження. В ЄС заявляють про готовність підтримувати розбудову громадянського суспільства. Цьогоріч на це виділяють 7 мільйонів євро. Щоправда, ідеї пропонувати і утілювати в життя мають самі українці. Така співпраця з ЄС вже тепер демонструє ефективність. Виходьте з ініціативами. Всі ці проекти, вони не були принесені Європейським Союзом, знаєте, як та лялька якась. Це були проекти, які були зроблені на вимогу українського уряду, громадянського суспільства, неурядових організацій, конкретних осіб. І механізми ці різні можуть бути. Якщо ви хочете, був якийсь цікавий і корисний проект для енергозбереження, наприклад, для поліпшення транспортної системи, треба подавати цю заявку до Європейського Союзу на розгляд. Мені, зокрема, цікава тема по моніторингу, контролю за використанням бюджетних коштів, тому що були такі нарікання, що ми вам даємо ці кошти, а вони у вас витрачаються не на те, на що потрібно. І, зокрема, моя організація, моя ініціатива планує взяти участь в отриманні коштів на моніторинг витрачання бюджетних ресурсів в місті і в області, в Рівненській області. Перший крок, що я зроблю, це я підпишусь на їхні новини. Це перший крок, тому що є цікаві пропозиції, цікаві ідеї. І вже другий крок, який я задав собі такі питання, що потрібно думати трошки і в напрямку Європи, що туди можна дати, що я можу особисто, я можу туди як підприємець запропонувати на Євросоюз. І це теж такі питання раніше не задавав, зараз вже їх задаю. Це вже другий крок, який я для себе зробив.